Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Даніель Самойленко Влог. І у сьогоднішньому відео ми продовжуємо знайомитись з регіоном Високі Татри. В сьогоднішньому відео ми вдруге прибули з вами до району під назвою Белянські Татри. Це частина Східних Татер. І в сьогоднішньому відео я покажу вам Белянську печеру. Також ми вдруге тепер влітку поїдемо до населеного пункту Ждяр, де відвідуємо Бахлидову долину. Там покатаємось на фунікулері, потім покатаємось на бобслейних санчатах і знову походимо ходником коронами стромов, хідничком в кронах дерев і подивимось на панорану Белянських Татр. Також, якщо встигнемо, ще заїдемо в музей Ждярський дом. І на фініш я залишив озерця Стридниця. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Белянські Татри! Як завжди, розпочнемо наше сьогоднішнє відео із корисної інформації, як дістатися до цього місця. Ми знаходимося в населеному пункті під назвою Татранська Котліна, і доїхати сюди можна двома способами. Або ж на власному авто, ось на цю парковочку, яка називається Парковісько-Белянська Яскіня. Тут є інші парковки, можливо, не дешевші, можливо, якісь кращі, але ця знаходиться найближче до самої печери. Парковка тут коштує 10 євро на день, ви берете талончик і потім на виїзді в касі оплачуєте. Якщо ж громадські транспортом, то вам необхідно спочатку дістатися до міста Попрат на потязі або на автобусі з будь-якого словацького міста, а потім там пересадочка. Наприклад, з Прешова дорога б сюди зайняла на автобусі 3 години 14 хвилин, Попраті десь 40 хвилин треба почекати на наступний автобус. На своєму авто дорога зайняла 1 годину 9 хвилин і за відстаню це 96 кілометрів. І ось там від парковочки йде туристичний хідничок до Белянської печери, звідси ще потрібно 25 хвилин туди йти. І зараз я вам засніму, як виглядає ця дорога. Ну і також необхідно зазначити, що тут потрібно платити лише готівкою, і також і в Белянській печері лише готівкою, і вхідні квитки до Белянської печери продаються на горі біля входу до самої печери. Ходімо ж туди. Як водиться в таких туристичних місцях розкручених, тут є невеличкий сувенірний ринок, де можна придбати собі на пам'ять якусь пам'ятку, і також тут ось є такий напис «Белянська яскіня», який нам показує, що йти туди 1 кілометр 25 хвилин під гору, жовтий туристичний хідничок, і знаходимось ми на висоті 890 метрів над рівнем моря. І посеред двох національних парків. З правого боку це національний парк Пеніни, а з лівого боку це національний парк Високі Татри, а саме їх частина Белянські Татри. Ну, як завжди, хідничок веде нас під гору, куди ж без цього. І також тут є ось така інформаційна табличка, яка нам показує, як працює ця печера в різні пори року. Тому що в різні пори року вона працює по-різному. На даний момент вона працює на вхід лише 4 рази на день, о 9.30, об 11.00, о 12.30 і об 14.00. І мінімум 4 людини має бути, не можна платити карткою, лише готівка і зачинена в понеділок. А далі ось можете подивитися інші часи роботи. Вона зачинена від 16 листопада до 31 грудня. А потім від 2 січня до 31 травня працює так само, як і зараз, із 1 вересня до 15 листопада, так само, як зараз. Зараз у нас 16 вересня на календарі, а влітку працює найдовше, найбільше входів, з 1 червня до 31 серпня, о 9, о 10, о 12, 12, 13, 14, 15 і 16 кожну годину. Ось така інформація. Вирушаємо тепер до самої печери. Thank you.
Отже, ось так виглядає каса до Белянської печери. І що тут у нас по квиточках? Дорослий коштує 12 євро, студентський і також пенсіонерський коштує 11 євро, діти від 6 до 15 років, а також інваліди 6 євро, якщо у вас є чим підтвердити цей статус. Якщо хочете зайти окремо своєю якоюсь групою, не в робочі години цієї печери, то коштує 50 євро. І знімати фото-відео коштує 10 євро, вам дають на ліпочку, щоб могли сконтролювати, що ви за це заплатили. Якщо не заплатите, то фоткати всередині і знімати відео, на жаль, не можна. Це стосується навіть мобільних телефонів. Белянська печера розташована в гірському масиві Кобилій Верх у крайній східній частині Національного природного заповідника Белянські Татри на території Татранського національного парку. Першими відкривачами є Йохан Бріц і Юліус Гус, які виступали в якості гірських провідників. Вони увійшли в печеру 22 липня 1881 року. Печера стала доступною в наступному році, а у 1896-му вона вже була освітлена електрикою. Загальна довжина печери на даний момент становить 3829 метрів. Протяжність екскурсійного маршруту – 1370 метрів, а тривалість – 70 хвилин. Перепад висот на цьому маршруті становить 112 метрів, і на маршруті потрібно подолати 866 сходинок. Середня річна температура коливається від 5 до 6 градусів за Цельсієм, а з 30 видів кажанів, що живуть в Словаччині, 8 були знайдені на території Белянської печери. Під час відвідування печери категорично забороняється торкатися та пошкоджувати карстове оздоблення, забруднювати печеру та торкатися до електрообладнання в печері. Фото та відеозйомка можлива тільки після сплати внеску у розмірі 10 євро і отримання спеціальної наклейки. Протягом екскурсії туристи мають 6 зупинок. Перша зупинка – це вхідна зала. Ці частини печери доступні через частково розкопаний прохід. На стелі та стінах у цих нижніх частинах печери ми можемо побачити котлоподібні поглиблення, які утворилися розчинною корозійною дією води. Пізніше під час екскурсії ми побачимо зелене озеро, навпроти якого ліворуч від стежки знаходиться прірва глибиною 26 метрів під назвою «Глотка диявола». Друга зупинка – це високий купол. Висота купола тут – 28 метрів. Після того, як вода відступила з купола, з води, яка просочувалась крізь щілини, почала утворюватися крапельна декорація, яка містила надлишкову кількість розчиненого карбонату кальцію. Професійно це називають синтром. Агломераційні утворення, що звисають зверху, називають сталактитами. Утворення, що ростуть знизу, називають сталагмітами. З'єднання, яке створює колону – це сталагнат. Третя зупинка – це пальмова зала. Це зала з дзеркальним ставком, у якому можна побачити сталагміт у формі пальми. З правого боку ми бачимо групу сталагмітів так званого кактусового гаю. Звідси ми пройдемо частково розкопаним коридором страждань до палати розбійників, де знову зупинимось. Четверта зупинка – це розбійницька кімната, названа на честь сталагміту над сходами, який нагадує нам про сидячого Яношика, словацького національного героя 18 століття. На задньому плані видно ювелірний квартал із Золотим озером, і далі ми пройдемо на найвищу доступну точку в печері на висоті 1002 метри над рівнем моря. П'ята зупинка – це Великий дім. Тут домінує великий вапняковий водоспад довжиною 56 метрів, по якому в минулому проходив екскурсійний маршрут. Тепер екскурсія продовжиться через найгарніше прикрашену частину печери – галерею, яка розташована над музичним залом. Шоста зупинка – це музична зала. Найбільший доступний простір печери названо на честь звуку крапель води, що падають на поверхню озера. Раніше тут регулярно проводилися музичні концерти. Пройшовши ще трохи на схід, ми побачимо білий купол, глибокий купол і купол руїн. І на цьому екскурсія завершується. Тож рекомендую відвідати одну з найкрасивіших доступних для відвідування печер у Словаччині.
Наступна наша сьогоднішня локація – це населений пункт під назвою Ждяр і саме його частина – Бахледова долина, яку я вам вже показував взимку під час мого туру гірськолижними курортами Словаччини. Того разу я приїжджав сюди на автобусі. На автобусі сюди дістатися можна так само, доїхавши до міста Попрат, потім пересівши на інший автобус і потрібно вийти на зупинці Ждяр, Бахледова долина, Расцест. Якщо ж приїдете на власному авто, тут є ось дві парковки. Одна парковка називається P2. Коштує 5 євро на день, тут парковка для автобусів, а P1 парковка трохи далі. Під'їжджаєте, берете квиточок, заїжджаєте, а оплачувати треба в інфоцентрі. І ось цим шляхом буквально 200 метрів, і ми зараз з вами дійдемо до, власне, фунікулера на ходні коруни Стромов і на красивий краєвид на Белянські Татри. Ходімо ж туди. Отже, що ми тут маємо по цінах? Дорослий коштує 27 євро. Це в нас ходні корони Містромов, хідничок у кронах дерев, плюс фунікулер у два боки. Зараз заставочка поміняється, можна купити квиточки онлайн, там 2 євро вони будуть коштувати дешевше на сайті Бахлєтка СК. Пише 25 євро, щойно я дивився. Так, і всі інші ціни. Давайте. Наша мені ця реклама. Значить, що ми далі маємо? Дитячі від 3 до 14 років – 22 євро, пенсіонерські – 22 євро, сімейні – 2 дорослих, 1 дитина до 14 років – 61 євро, двоє дітей до 14 років – двоє дорослих – коштує 69. Так, і що тут у нас ще є? І можна купити ще також Корольовство Леса, там якийсь парк. Дома я не був, не знаю, що там точно виставлено, я думаю, якісь звірятка, можливо, є. Ну і такі теж невеличкі фотолокації. Коштує на 4 євро дорожче. Всі квитки можете ціни побачити, собі зупинити і гарно роздивитися. А ми рухаємось на фунікулер. Та-дам! Ось ми і прибули на найвищу точку курорту Бахледова долина у населеному пункті Ждяр на цьому фунікулерчику. Ось так він виглядає зі сторони.
І маємо тут надзвичайно прекрасний краєвид на Белянські Татри. Вони ж Східні Татри. Сьогодні прекрасна ясна погода, хоч і вітер тут, як завжди, на пагорби, але досить тепло, плюс 18 ще. І нормально, в принципі, можна і в футболці, і в шортах тут знаходитись. Є тут ось така відкрита тераса, де можна скуштувати чогось смачненького в місцевому ресторанчику, можливо, пізніше ми це також і зробимо. Тут така ось є ще лаунж-зона, де можна посидіти і відпочити. Ну і найвідоміша локація цього місця – це ходні корони містрому. Ось така оглядова вежа і хідничок у кронах дерев. Також тут ось ще такий прикол новий. Я цього тут раніше не бачив. Можна зазирнути на кухню ресторану, не знаю, для чого це зроблено. Але прикольна фішка. Можна побачити, як там готується їсти. Так, а потім хотіли ми ще покататися на санній трасі. Літній бобслейній, але, на жаль, вона зараз чомусь не працює, вона поламалася, тож нас спіткала невдача сьогодні в цьому плані. Ось зараз покажу, де вона знаходиться. Також можна собі взяти ось оренду за 10 євро отаку штучку покататися. Це якась нова розвага. 2,5 кілометри з'їхати. Те, що я з'їжджав взимку на санках, можна з'їхати на такому ровері. Так. Ці підйомнички, на яких катались люди на лижах, зараз не працюють. Потім є ось така ще фотолокація тут. Медведики, вовки, дядько Горальський і орел. І ось там інфоцентр, де можна купити квиточки на усі ці розваги. Тож спершу йдемо оглядати ходні корони містрому. І якщо ще залишиться час, можливо, заскочимо в ресторанчик, а тоді будемо рухатись до нашої наступної точки музею етнічного архітектурного під назвою Ждярський дом. Погнали ж туди. Таким чином ми з вами дісталися до найвищої точки ходника корону містрому або ж хідника в кронах дерев, його оглядової вежі. І звідси відкривається надзвичайно прекрасна панорама на усю околицю курорту гірськолижнього Ждяр населеного пункту, саме його частини Бахлідова доліна. На цю сторону ми можемо бачити краєвид на Національний природний парк П'яніни. Це все Карпатські гори, тут взимку катаються на лижах, тут є ось один підйомничок, одна траса на цей бік виходить. Там у нас є гармати снігові. Так, сьогодні ясна погода і краєвид
нас відкривається на досить пристойну відстань. В порівнянні із поганою погодою можемо побачити, як хмарки пропливають по небу, яку вони тінь пускають на навколишні пагорби і дерева. Лісисті гори красиві. Тут також стоїть вежа комунікаційна, з якої, я так думаю, роздається мобільний та інтернетний сигнал. Тут посередині є ось такий батут, можна собі полоскотати нерви, хто боїться висоти. Полежати тут, подивитись на небо. Вітер досить великий, тож протестуємо знову ж таки мій мікрофончик, як він буде гасити цей вітер. Так, і на цей бік ось бачимо ту доріжку, по якій я взимку катався на санчатах. Тепер там можна взяти собі такий ровер, проїхатися за 10 євро. Тут бачимо фунікулер, який нас витягнув сюди, такий кабінковий. Так, внизу ось той панорамний майданчик біля ресторанчика. Звідти ми приїхали. О, ну і головна фішка – це краєвид на західні, точніше, на східні Татри. Або ж на Белянські Татри, як їх ще називають. Тут високі Татри закінчуються, вони всього лише 50 кілометрів мають. 75% знаходиться у Словаччині, 25% у Польщі. І дуже багато з Польщі людей полюбляє сюди приїжджати і подивитися на цю сторону цих прекрасних гір. Ну і власне ось тут у нас відкривається краєвид на увесь ходній Кронмістрому, всі його красі. Весь ми його з вами пройшли. Там, до речі, була дорогою мапа. Я, можливо, розміщу посилання на неї під цим відео. Усіх таких хідничків у всьому світі. Їх не так і багато є в Європі. Десяточок. І, по-моєму, один в США, один в Канаді. Це нова фішка. І Словаччина в цьому плані підтримує новомодні тренди. Так. І, власне, цією самою дорогою можна спуститися. Є тут ще одна розвага. Можна покататися на такій трубі. Зараз вам покажу, як то виглядає. 3 євро один спуск коштує, тобоганчик. О, ось всередині він. І спускається саме вниз на килимку. Але, як на мене, то досить екстремально, тому що досить великий кут спуску. І дуже велика сила тертя, я так думаю. Тому я цю розвагу тестувати не буду, але будете знати, що вона працює. І працює вона лише у теплу пору року. Глянемо ще одним оком на останок на панораму. І будемо рухатись до наступної точки, музейчику Ждярський дім. Думаю, ми встигнемо його подивитись. Зимку я не встиг вам його показати. Цього разу думаю, що його зацінимо. І там у нас є ще озерце Стрідниця з красивою панорамою на Белянські Татри. Там можна зробити фінальну фоточку і зробити підсумок нашого сьогоднішнього випуску. Ось така краса. Наступна наша сьогоднішня локація – це музей під назвою Ждярський дом. Він був заснований 1971 року і це етнографічний музей, який показує народну архітектуру і побут місцевих жителів, які називаються Горали. Це Горальський регіон, це такий невеличкий субетнос на кордоні Польщі і Словаччини. І в цьому музеї є можливість зацінити, як їхні будинки виглядали ззовні, так і всередині. Коштує квиточок 3,50, студентський коштує 2 євро. Працює щодня з понеділка до суботи і з 9 до 5. Отже, що ми тут маємо? Маємо тут інструменти з побуту, ось лопатки. Маємо тут фігурки такі дерев'яні, багато експонатів різних, станки ткацькі. Так, далі маємо таку кімнату, кабінет типу. Можна написати в книжку, що ви тут були. Глечики, мисочки. Так, ікони ось такі красиві. Ось ваш невгамовний тревел-блогер. Так, маємо тут ще такі ось різні вироби красиві. Піч. От
потім праска. Далі маємо тут каструльки, ось такий типу стилізований хліб. Далі маємо відра розмальовані. Так, там сушаться якісь коси, якісь мотузки. Так, тут маємо костюми традиційні. Далі ось такі бартки, як у Карпатах. Тут потягуємо такі шапочки прикольні. Далі тут миски розписні. Це ось жіночий одяг. Можете подивитися, які тут вишивки. Схожі на українські. Так. На тейто стіні сукрою старших же су то мені добре не одяг. Тут маємо прикраси. Маємо кожушки. Далі ось ще один ткацький станок. Шапки теж із вишивкою. Плаття. Так, ось такий музейчик. Також в ціну куточка входить огляд картинної галереї, точніше фотогалереї на другому поверсі сусіднього будинку. І тут можна побачити, як проходило звичайне життя місцевих жителів у минулому, позаминулому столітті. Ось у нас праця і ремесла різні. Можемо побачити, ось як косили, воду носили, сокири точили. На конях возили, відчиняли шкіру. Так, тут маємо спільні фотки у традиційних костюмах, вишиванках людей на різні свята. Так, з цього боку маємо різні виступи фольклорні. Так, з цього боку маємо діти і молодь. Коровки. Так, з цього боку маємо весілля і весільні процесії. Як відбувалось на конях, на вазах. Так, з іншого боку можемо оглянути традиційну архітектуру. Ось на фоні східних татер білянських красиві краєвиди маємо. Все різьблене з дерева, вікна, і стеля, і стіни, і підлога, і дахи дерев'яні. Далі маємо звичайне життя. Як пасли худобу, воду як витягали з криниці, як на базар їздять. Так, маємо ще ось таку картину. Потім ось чоловічий традиційний одяг. Вони мають такі жилеточки вишиті, чорні, із квітками, трояндами в основному. Так, мають бартки, мають чоботи, вони теж вишиті. І мають такі капелюхи чорні із таким паском. Так, і з іншого боку маємо ось перший такий фунікулер, який витягував дерево на лісопилку пилораму. Ось перший готельчик на фоні Татр в цьому регіоні. І остання експозиція. Це у нас жіночі традиційні костюми. Ось так виглядали місцеві жителі. Раніше, зараз теж вони стараються зберігати традиції, але вдягають ці костюми лише на свята. Тобто, якщо хочете побачити вживу, як це виглядає, треба слідкувати за сторінкою місцевого самоврядування в Ждярі і, можливо, зможете побачити їх на власні очі. На жаль, не встигли відвідати останню точку, яка була запланована у нас сьогодні на маршруті. Це були озерця Стрідниця з красивою панорамою на Белянські Татри, тому що там була аварія на дорозі, дорога була перекрита. Тож у нас буде привід відвідати Белянські Татри і ще раз залишимо це місце на наступний раз.
А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Patreon або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!